Існує логіка, все одно заплатять. Тож давайте ще підвищимо портові збори, адже логістичний ланцюжок вже вибудовано. Суда все одно зайдуть в порт, але наскільки ці далекоглядно. Не можна застосовувати таку логіку і не вдосконалюючись. Нам потрібно буде подумати про те, що портові збори були б на конкурентному рівні з іншими портами нашого регіону Чорного моря. Водночас я розумію, що по воєнний час знадобиться кошти на відновлення інфраструктури, швидкого зниження бути не може. Також впливає на роботу контейнерних операторів ситуація на морських шляхах від Ізраїлю до Ємену. Ця ситуація має величезний вплив на світову торговлю. Переважна більшість контейнерних перевізників відправили свої суда навколо місць Доброї Надії та продовжують це робити. Атаки не припинаються, вони відбуваються практично щодня, а список цілей розширюється. Якщо на початку хусіти атакували суда, пов'язані з Ізраїлем, то зараз це суда із американськими та британськими прапорами. Але, як розумієте, знайти не пов'язані з цими країнами суда в наш час складно. Ці зусилля, які докладають об'єднані сили в Червоному морі, безумовно підвищують безпеку для проходу суден, але не розв'язатимуть проблему остаточно. Найближчим часом вирішити її таким шляхом буде складно. Я підозрюю, що небезпека зберігатиметься на високому рівні, і більшість гравців не тільки контейнерних деталі більше віддаватимуть перевагу маршруту навколо мису Доброї Надії. Також практично одночасно почали розроблятися альтернативні маршрути. Запрацювали сухопутні шляхи, наприклад, з Саудовської Аравії, Арабських Еміратах у прилеглі країни. Можна було зайти в Перську затоку, вивантажитись де ближче і зручніше, наприклад, ту до Мамі, а потім наземним транспортом довести вантаж, припустимо, до тієї ж Джеди або далі. Але, на мою думку, навряд ли можна говорити, що це системна альтернатива, адже обходиться вона занадто дорого. Щоб потрапити, наприклад, у Червоне море з півночі, потрібно зробити великий гак навколо Африці, зайти в Середземномор'я. Хтось з перевізником розв'язує проблему іншим шляхом, вони відвантажують контейнери, які йдуть у той регіон на вході в Середземномор'я, наприклад, у районі Гібралтару, Марокко тощо. Звідти іншими судами на Червоне море, а Середземне порти. Але я ще не бачу всі ці рішення перспективною альтернативи Суецу. Стратою Суецького каналу вся далекомагістральна сітка певним чином зруйнувалася. Раніше ви, припустимо, на виході Суеца захилили порт Саїд, вивантажили якусь частину вантажу на Середземне море та йшли далі через Гібралтар у Західну Європу. Обхід Африки – надто дороге рішення в довгостроковій перспективі. Тобто, я думаю, поки будуть вибудовуватися нові мережі, шляхи для обслуговування цього регіону. У вирішенні ситуації з Суецьким каналом все лежить у геополітичній площині. Ще одна з причин, через яку маршрут навколо мису Доброї Надії дуже затратний – це впровадження технологій, які допомагають знизити парникові викиди та витрати на пальне. Судно у своїй ротації між Азією та Європою йде додаткових 20 днів або більше. І це, звичайно, збільшує викиди. Як наслідок, і збори, які необхідно сплатити за викиди у зв'язку з цією новою системою. Також і сьогодні ми повинні сплачувати збори за парникові викиди за вантажі, які йдуть у європейські порти або з них. Контейнерні перевізники зараз накладають істотних зусиль для зниження викидів, так званого carbon footprint. У планах знизити викидки на 50%, а це вимагає колосальних інвестицій, як у новітні технології, так і в розроблення нових. CMA CGM була одною з перших компаній, які запустила серію суден на LNG. Зараз уже ходять суда, адаптовані і для LNG, і для метанолу. У кожної компанії є своя величезна програма, яка стосується скорочення парникових викидів. Окрім цього, великі перевізники об'єднують зусилля в сфері sustainability, наприклад, що стосується альтернативного палива, розроблення нових типів двигунів тощо. Це величезне завдання, яке потрібно вирішити спільно, щоб знизити як вплив індустрії на навколишнє середовище, так і фінансове навантаження на нашого клієнта. У завершення можемо поговорити також про роль штучного інтелекту у міжнародній морській логістиці. Певні елементи штучного інтелекту починають дедалі шире використовуватися в аналітиці, у рішеннях, пов'язаних з опрацюванням клієнтської інформації тощо. За моїм спостеріганням, штучний інтелект все більше починає використовуватися для внутрішніх систем компанії. Це і аналіз, і прогнозування, і багато іншого. Тобто йдеться не про чат GPT, а про рішення, які мають змогу отримати додатковий вимір для того колосального масиву інформації, з яким ми працюємо щодня. І цей вплив штучного інтелекту буде збільшуватись.
А на цьому я закінчив свою доповідь. Дякую за внимання. Можу відповісти на запитання, якщо наявні. Дякуємо, Леоніде. Дякуємо за таку всеб'ємну доповідь. Ви охопили усі найгорячіші проблеми сьогодення морської галузі. В мене тільки є питання. Скажіть, будь ласка, а чи планує ваша компанія користуватись цим спеціальним морським коридором, який зараз існує в Україні? І оскільки перший контейнеровоз вже пройшов ним цього місяця, чи планує ваша компанія приєднатись до цього коридору? Як ваша думка з цього приводу? Планую. Це питання на розглядання в нашому головному офісі, і найближчим часом, я думаю, це буде вирішено і буде вирішено позитивно. А на прикладі предыдущого альтернативного сервісу, який зв'язує Ріні та Констанцу, ми вже впевнені, що це працює. Локальні оператори, судові оператори відповідають всім нужним вимогам. Так що я думаю, це питання часу і ближайшої неділі, по місяць максимум, це буде вирішено. Дякуємо, це гарна новина, наші часи, і ми бажаємо вам особисто і вашій компанії успіху, процвітання на ринку. Тобто, мабуть, ще в когось є питання до Леоніда? Можна питання? Коротке. Скажіть, будь ласка, а які от основні заходи вашої компанії по декарбонізації? Це, по-перше, саме використання альтернативних видів палива, як LNG та метанол. Також розроблюються другі програми, які компенсуються вже наявно, вже компенсуючи викиди, які производять суда, які ми використовуємо на сьогоднішній день, але усі новітні суда, вони вже працюють по новим так званим зеленим технологіям. Дякую. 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 Підкажіть, будь ласка, як у вашій компанії з новачками у морському бізнесу, тобто з кадетами, матросами та так далі, тими, що тільки йдуть після університету? У нас є кадетські програми, віддільний департамент нашої компанії CMA Ships, вони мають і кадетську програму, та також програму для тих, хто окінчив навчальні заклади та отримав вже дипломи штурманів, інженерів. Тобто це є. Дякую. Якщо більше запитань нема, то ми переходимо до знайомства з нашим наступним гостем. Ми вже знайомі, він активно приймає участь у заходах нашого університету. Це засновник компанії Armor Solution, який підтримує студентів нашого університету і наших освітніх програм. В нас започаткована і вже діє дуже успішно бізнес-школа, викладачами якої є якраз таки працівники компанії, які розділяють свої думки і діляться з нашими, це вже спільні студенти і школи, і університету, останніми новинами зі світу маркетингу.
Тобто я передаю слово Никіті Шприту, і, будь ласка, дуже цікаво дізнатись про тенденції в маркетингу і бізнесі, і про ваше бачення їх втілення в роботу морської і взагалі транспортної галузі. Нікіта, будь ласка, вам слово. Добрий день, дякую вам. Я почну з того, що в мене, на жаль, не дуже на гарному рівні ще моя українська мова, тож я буду намагатися якомога краще доносити свою думку. Тож почнемо з цього. Тож, по-перше, я хотів би розповісти, чим ми займаємось, для того, щоб ви розуміли наш напрямок, а від цього вже бачили то, які наші компетенції, щоб ви розуміли, по яким напрямкам ми можемо зі своєї сторони навчити, допомогти, направити. Правильно, як Ірина і сказала, в нас наразі є спільна бізнес-школа на базі університету для студентів. Ми наразі закінчили навчання, майже закінчили лише дипломи, що будемо видавати, сертифікати першої групи студентів, які проходили в нас навчання по тому, як саме зробити маркетингову стратегію для просування продукта. Тож на сьогоднішній день у нас консалтингова компанія, діджитал та маркетинг консалтингова компанія. В нас основна компанія наша знаходиться у Одесі. Наш основний офіс знаходиться у Одесі. В нас тут десь близько 40-50 спеціалістів працює в нашому офісі у Одесі. Також, крім цього, є офіс у Києві, у Лондоні та на півдні Казахстану. Тож, ми міжнародна компанія, та на сьогоднішній день ми працюємо з великими клієнтами. В нашому портфоліо входять такі клієнти, як Procter & Gamble, British American Tobacco, Philip Morris та декілька інших великих клієнтів. Тож, чим саме ми займаємося? Ми допомагаємо та консультуємо наших клієнтів по тому, як саме впроваджувати нові технології, як саме масштабувати та просувати свій бізнес, та як впроваджувати сучасні інструменти з діджитал-маркетингу, з аналітики, з опрацювання даних та іншого. Тож, в нас є три основні напрямки. Це перше консультація та допомога у запуску стартапів. Друге, це допомога у цифровізації бізнеса, скажімо так, того, що ще не перейшов на сучасний формат. Того, що ще не перейшов на сучасний формат користування технологіями, та третє, це наші авторські методології, які сьогодні ми використовуємо для того, щоб масштабувати вже діючі бізнеси. В нас є багато запатентованих методологій, тому що ми самостійно розробляємо їх. Та наразі велике питання. Ми вже запатентували три свої методології, які наразі ми використовуємо для опрацювання даних, для допомоги та консультації проєктів. Тож це основний напрямок на сьогодні. Якщо ми кажемо про тенденції, які ми можемо виділити з боку основного, побачите, у нас тут трансляція екрана. Так, супер. Хвилинку, тут екран. Наразі я можу виділити декілька основних трендів, на яких ми фокусуємо нашу енергію для того, щоб розвивати з ними. По-перше, це новий підхід до бізнесу. Що я хочу сказати з цього? Тож наразі є така концепція цифрових екосистем. Наразі є така концепція цифрових екосистем. Ви чули колись про бізнес-модель цифрова екосистема? Воно на режимі дуже складно зрозуміти, хто відповів, що чув, не чув, тож давайте тоді я продовжу. Тож, що таке цифрова екосистема, та чим вона відрізняється від стандартного там проекту? Тож, наприклад, в нас є проект, який співпрацює там
Я не знаю, в нас є один проект, називається «Адвокат народу». Ми лідери в Україні, лідуючі legal tech проекти в Україні. В нас більше 7 тисяч адвокатів на платформі. Це цифрова екосистема, яка повністю об'єднує їх життєдіяльність від студентів університетів до юристів, адвокатів та власників юридичних фірм та компаній, які наразі працюють на ринку України та на інших ринках. Тож, що відрізняє платформу, яка може працювати як екосистема, від стандарту? Стандартної платформи. Перше, це, наприклад, в нас, якщо в нас була б юридична фірма, ми продавали б послуги з юриспруденції та працювали по цьому напрямку з нашими клієнтами. Тож це один напрямок з співпраці. Якщо ми кажемо, що ми хочемо розвивати наш бізнес, як саме ми можемо його розвивати? Ми можемо, по-перше, розвивати його горизонтально. Тож ми можемо створювати філіали, ми можемо розвивати їх в інші країни, ми можемо просувати нашу діяльність, залучати більше клієнтів, охоплювати різні спеціалізовані сектори з юриспруденції та розвивати, наприклад, у цьому напрямку. Те ж саме, наприклад, у морському бізнесі, це так, те ж саме, це працює, увесь бізнес працює по одним і тим самим принципам. Тож наразі можна так назвати модель індивідуалізму. Тож кожен бізнес самостійно хоче розвиватись, кожен бізнес самостійно хоче досягти там верхушки, до якої він може дійти. Але сучасний підхід, який ми наразі бачимо на західних ринках, ми дуже активно працюємо, більшість наших проєктів знаходиться там Америка, Великобританія, Європа, тож ми десь 80% з наших клієнтів – це західні країни, та це дуже просунені бізнеси. Тож, що саме, на чому саме вони фокусуються? Вони фокусуються на тому, що вони входять у партнерство з іншими компаніями для того, щоб розвиватися та ставати ще краще. Тож, концепція цифрових екосистем – це новітній підхід до бізнесу, коли бізнес не конкурує. Наприклад, наша компанія займається digital та marketing консалтингом. В нас, на жаль, нема конкурентів прямих на ринку України. Тому що напрямок консалтингу не розвинутий на ринку України зовсім. Тож, з боку маркетинг та діджитал консалтингу. Є компанії, які продають та просувають, наприклад, там діджитал послуги, там рекламу, креативний маркетинг, там як Федерів та інші. Але вони допомагають вирішати ті чи інші проблеми бізнесу. Але немає наразі такої сфери, як на західному ринку, про консультації для бізнесу, як саме масштабуватись та вирішати чи ті чи інші бізнес-проблеми. Тож, що саме я маю на увазі з цього? Розуміючи, що цього на ринку наразі немає, ми створюємо ком'юніті, тому що ми розуміємо, що така ж сама проблема з спеціалістами. Тому немає сьогодні спеціалістів на ринку України, яких ми можемо найняти для себе, та щоб вони почали працювати з клієнтами. Тому що, скажімо так, скілів та навичок, які потрібні для цього, сьогодні навіть у професіоналів з Києва з зарплатне більше ніж 4-5 тисяч доларів немає. Навіть таких спеціалістів, коли ми не маємо, нам приходиться проходити там 3 місяці навчання внутрішнього спеціаліста для того, щоб вони розуміли, як саме це працює. Тож, по-перше, що я хочу виділити як новітня тенденція, це тенденція працювати разом. Це тенденція об'єднуватися у ком'юніті та розвивати бізнес не на традиційних форматах там. Подрядник та замовник, партнери в бізнесі, юридичні та все інше. Сьогодні люди об'єднуються для того, щоб розвивати та просувати великі ніші економіки, та це єдиний спосіб, як можна їх просувати, тому що немає такого бізнесу, який має стільки впливу та ресурсів для того, щоб повністю змінити напрямок. Але якщо бізнес використовує стратегію, як кажуть, Blue Ocean Strategy, стратегію голубого океану, тоді вони кажуть, що ми не конкуруємо з нашими конкурентами, ми будуємо новий підхід. Це те, що ми робимо. Наприклад, у нас є методології. Я казав, що ми запатентували 3 методології, але ми їх повністю відкрили для інших компаній. Ми навчили вже більше там 30 компаній в Україні, маркетингових агенцій, як користуватися нашими методологіями. Для чого? Для чого це нам? Наприклад, якщо питати це з раціональної точки зору, то можна сказати, що ми таким чином підвищуємо ризик того, що, наприклад, якісь з наших клієнтів уйдуть до наших конкурентів. Але ми кажемо з іншого боку, тому що якщо ми інвестуємо та будемо розвивати supply,
тоді це фактор, скажімо так, слідством з цього буде ріст спросу зі сторони клієнтів та зі сторони бізнесу. Це те, що ми наблюдали на багатьох ринках, на яких ми вже багато років працюємо. Але тож це перша тенденція. Тенденція це об'єднуватися у ком'юніті, це змінювати підхід до бізнесу. Тож це перша та така, скажімо так, ще розмита, трошки розмита тенденція, яку складно описати з боку якихось термінів, тому що вона ще не. Скажімо так, небагато роботи було пророблено по цьому напрямку. Але ми бачимо сьогодні, що такі гіганти, наприклад, у Америці, як Amazon, Apple та інші, це все екосистеми. Наприклад, Apple це екосистема, яка об'єднана. Навіть якщо ми візьмемо маленький блок їх бізнесу, наприклад, Apple Music, музика, це напрямок, який дозволяє сьогодні багатьом людям, які займаються музикою, створюють музику, вони створюють пісні та інше, вони можуть, використовуючи цей інструмент, партнеритися один з одним, вони можуть доносити свої пісні до аудиторії, до користувачів. Тож сам факт того, що є така система, як Apple Music, вона дозволяє працювати між собою декільком стейкхолдерам, які є у цьому напрямку, та створювати разом сам ринок. Тому що до того, як створилися платформи, кожного року технології зростають наразі з такою швидкістю, що кожного року створюються якісь нові технології, наприклад, як штучний інтелект, який вже я вважаю, що сьогодні ви про нього вже розповідали. Але що я хочу сказати з боку штучного інтелекту? Штучний інтелект має дуже велику тенденцію розвитку. Тож, якщо ми побачимо увесь шлях, який пройшов штучний інтелект за декілька років з боку того, як коли він став доступний для кожного, ми бачимо, що він змінився. Тож на сьогоднішній день, якщо, по-перше, це було там бачення того, що штучний інтелект можна замінити багато професій, але сьогодні ми бачимо, що у висококваліфікованих спеціалістів штучний інтелект дозволяє їм працювати більше, або, наприклад, або навпаки, працювати менше. Тому що працювати більше, то що це один елемент часу виробляти більше одиниць роботи, яку вони можуть зробити. Але з іншого боку, багато спеціалістів за допомогою нього, скажімо так, прокрастинують, тому що вони розуміють, що в них є там якийсь об'єм часу, який потрібен для того, щоб зробити якусь роботу. Тож тенденція, яку ми бачимо наразі, та тенденція, я не буду казати, що штучний інтелект це тенденція, це технологія. Це технологія, яка приводить до тенденції. Але тенденція, яку я бачу навіть в співпраці з багатьма компаніями сьогодні, то що штучний інтелект може негативно сказатися не тільки на, скажімо так, робочому процесі, але й на розвитку спеціалістів. Тому що коли раніше розвиток спеціалістів був більше побудований на внутрішньої праці, на внутрішній інформації, яку спеціаліст навчався, то сьогодні багато спеціалістів, які використовують штучний інтелект не для того, щоб оптимізувати свій час, робити більше або протестувати декілька гіпотез за менший проміжок часу, вони компенсують штучним інтелектом якісь відсутність знань та довіряють виконувати якісь більш великі об'єми інформації та масиви роботи. Тож це тенденція, яку ми будемо наблюдати наступні 10-15 років, це падіння у кваліфікації спеціалістів. Я знаю, що це виглядає трошки, як так сказати, controversial. Тож можна сказати, що це протилежно тому, що було до цього. Тож до цього кожного року спеціалісти становились більше, наприклад, на ринку України, більше спеціалістів різних діяльностей становились, ніж людей, які не мають спеціалізації, по якої вони працюють. Тож, але з виходом штучного інтелекту доступ до базових знань став відкритий, але він завжди був відкритий за допомогою інтернету. Але сьогодні він став настільки простий, що багато хто з спеціалістів не мають сенсу тратити свій час та навчатись по якихось додаткових курсах чи чогось іншого для того, щоб сприйняти ці скіли, для того, щоб їх транслювати у роботі, тому що з них це можна зробити штучний інтелект. Та з цього можна побачити напрямок, у якому треба розвиватися. Тож навіть у бізнес-школі, яку ми проводили разом з студентами, я розпочав з чого? Я сказав, що
Є хард-скіли, є софт-скіли. Тож хард-скіли – це знання. Знання у нашій сфері, у маркетингу, у діджиталу змінюються кожного місяця, навіть не кожного року, кожного місяця. Те, що використовувалося останній місяць, сьогодні вже може бути неактуальним. Тож, що з цим робити? Як встигати бути up-to-date, бути на тому на часі, бути на часі? Як це зробити? Для того, щоб це зробити, нам, по-перше, потрібно підходити до виконання завдань не зі знань, не з того, що ми пам'ятаємо, з того, що ми навчились, а з мислення. Тож, одна з тенденцій, яку я наразі бачу, та це саме є фундаменти консалтингу, це те, чому сьогодні консалтинг активно розвивається, саме бізнес-консалтинг та діджитал-консалтинг за допомогою новітніх інструментів. Але консалтинг побудований не на бізнес-процесах, тому що бізнес-процеси консалтингу – це те, як працює багато іноземних компаній консалтингових. Наприклад, студент виходить з університету, він йде до консалтингової компанії, вони його тренують там місяць, тренують бізнес-процес та кажуть, тобі треба йти по цьому, цьому, цьому. Тож це все одно не мислення. Це виконання бізнес-процесів, це спеціалісти, які йдуть по стандартизованому шляху. Стандартизований шлях зроблений для того, щоб оптимізувати середніх спеціалістів. Тож, за допомогою бюрократії та складних процесів, ми можемо трошки підняти рівень спеціалістів, які нижче, ніж середній рівень, але одночасно ми не даємо можливості спеціалістам, які хочуть більшого, які мають якусь підприємницьку діяльність, які хочуть розвиватися як підприємці, які хочуть брати на себе більше відповідальності. Це заважає їм розвиватися у цьому напрямку. Тож, перше, що я хочу сказати з боку того, як можна підходити, та що є універсальним скілом, називаємо так, у новітній ері, та що потрібно вивчати кожному сьогодні, це mental models, це моделі мислення. Ми багато з них проходили на навчанні в бізнес-школі, але я розповім одну таку базову, яку я використовую завжди, та завжди кажу моїм співробітникам використовувати обов'язково. Я вважаю, що кожен з нас колись чув фразу. Наприклад, коли питається, а чого ви зробили це так? Так ми ж завжди так робили. Чи так вони зробили? Чи так же от вірно робити. Тож спеціаліст не думає, людина не думає над тим, а правильно чи правильно було використовувати цю тактику саме для цієї задачі. Ні. Кожна людина та мозок людини працює спробами оптимізувати процес мислення. Тож, як це виконується? Наприклад, якщо людина виконувала якусь дію там 100 разів чи 10 разів, то мозок автоматизовано, автоматично може виконати її знову. Тож, як, наприклад, коли людині дається якесь завдання, що вони зробили, якщо вони робили їх одним і тим же чином 100 разів, то вони навіть не будуть розмислюватися над тим, чи треба підходити до цього питання якось з іншої сторони. Тож, перша mental model, яку я рекомендую усім, скажімо так, не навчитися її, а розуміти її та використовувати у кожноденному житті. Це так називаємо first principles model. Це модель мислення першопринципами, чи як це правильно українською буде? First principles model англійською. Тож, що саме це таке та як це працює? Наприклад, коли до мене приходять з якимось пропозицією, чи кажуть, наприклад, я вважаю, що треба цей підхід зробити таким. Я завжди питаю, чому. Але я не зупиняюсь на відповіді, чому, тому що так ми робили там минулого разу, чи так ми робили до цього. Я спитаю, а чому ми зробили так минулого разу? А чи правильно буде зробити так сьогодні? Чи такі ж самі фактори, які приймають участь у прийнятті рішення спеціалістам сьогодні? Тому що саме маркетинг. Він це не мистецтво. Маркетинг це, по-перше, наука. Це наука, це не soft skill, це hard skill, який вам треба розуміти. По-перше, я неправильно виразився з боку того, що не soft та hard. Soft skill це розуміння маркетингу. Але після того, як спеціаліст розуміє, як саме працює формула, наприклад, це саме використовується у бізнесі. Наприклад, це формула там співробітники, продукт, прайс, за яким ми продаємо наш продукт, де ми його продаємо, як ми його просуваємо. Тож комбінація цих факторів це успішний маркетинг та успішний бізнес. Але для того, щоб це працювало вірним чином, треба правильно аналізувати кожен із факторів. Тож, коли йде якийсь там новий напрямок у бізнесі розвивається, чи навіть якась базова активність,
не знаю, маркетингова активність в соціальних мережах. Навіть базові активності треба проводити через мислення того, чи правильно це зробити зараз, які саме там фактори, давайте розберемо, чи направлено аудиторію. Тож задавати правильні питання до себе – це є first principles model. Тож ви намагаєтесь дійти до першого фактора, який є, скажімо так, істочником проблеми, яку ми хочемо вирішити, чи істочником діяльності, яку нам потрібно робити. Тож, резюмуючи напрямок про тенденції, я можу сказати, що наразі багато чого змінюється. Підхід до бізнесу змінюється, взаємодія у бізнесі змінюється, взаємодія між людьми змінюється. Та ми бачимо, що багато хто з бізнесів становиться більш відкритими, та наразі багато хто може будувати свій бізнес на якихось великих бізнесах, як Amazon чи інші. Багато змінюється також з боку технологій. Технології виходять кожного місяця, нові технології, нові підходи. Тож з кожним наступними 10 роками швидкість розвитку технології вона зростає та зростає. Тож ми не можемо встигати за усім. Але що ми можемо робити, це правильно приймати наші рішення. Тож рекомендація з мого боку з того, як саме підходити до нашого світу, який постійно змінюється, це підходити з боку першого принципу, це підходити з боку того, що є первісними факторами, які мають вплив на дії людей та бізнесів по всьому світу наразі. Тож це перше, що я рекомендую, та на те, на чому я рекомендую зробити основний фокус mental models, коли будь-яка людина, неважливо, це підприємець, це спеціаліст, який веде якусь діяльність у бізнесі. Вона потрібна усім людям, навіть у стандартному житті, не зв'язаному з бізнесом. Тож, моя рекомендація – це фокусуватися саме на мисленні, а не на скілах. Тому що за розвитком технологій ніхто не встигне. Вона розвивається так швидко, що наразі ніхто не встигне, та намагатися це зробити буде ірраціонально. Але треба розуміти, які саме технології вам потрібні, та як швидко можна приймати інформацію, обробляти її та видавати. Це те, що штучний інтелект не зможе зробити, тому що штучний інтелект завжди буде відповідати на ваші питання. Тож, дякую. Мабуть, в кого є хтось є питання. Я також ще раз скажу, що, на жаль, в мене українське ще на дуже гарному рівні, тож збивався на декількох питаннях та, мабуть, підбирав не найкращі слова для того, щоб розповісти мою думку, але я сподіваюся, що це все одно було корисно та цікаво для сьогоднішньої нашої аудиторії. Нікіта, дякуємо вам, дійсно, дуже корисно і дуже цікаво. Ви так глибоко проаналізували для нас використання штучного інтелекту і дійсно цікаве питання про те, як існувати, як цей людський капітал повинен розвиватись у еру штучного інтелекту. І я впевнена, що ще будуть запитання. Тільки треба обмислити вашу доповідь, вашу інформацію, а ми якраз, мабуть, передамо слово іншому нашому гостю, який безпосередньо пов'язаний з використанням штучного інтелекту в роботі, і це теж наш випускник, тобто Андрій Ландер, будь ласка, він теж люб'язно погодився прийняти участь у нашій конференції і поділитись з нами там своїми знаннями в галузі управління, в розвитку морської галузі, ну, звичайно, як і глобально-транспортної. Тобто, Андрій, будь ласка, вам слово. Я впевнена, що ваша доповідь теж буде пов'язана з питаннями і штучного інтелекту, і розвитку людського капіталу. Тобто, будь ласка, вам слово. Добрий день. Дякую вам. Нікіта, привіт, радий тебе бачити. Давно не бачились. Я ж казала, що в нас майданчик для обміну опитом, ідеями, зустрічі дійсних професіоналів. Тобто, дякую. Так, дуже круто, що ось я вже третій виступаю, і всі попередні люди, вони теж говорили про штучний інтелект і говорили, в принципі, все правильно. Мені дуже подобається те, що ми, по-перше, це помічаємо все. Тобто AI заходить в наше життя,
скажімо так, такими різкими рухами, як ще не заходила давним-давно ні одна технологія. Славнозвісний блокчейн навіть так не заходив в логістику, як заходить зараз AI. Тому, мабуть, ми почнемо з якихось основних моментів. Я вже не буду торкатись ані того, як воно заходить, ані як воно впливає на нас. Ми це все і так бачимо. Микита і так розказав дуже, дуже детально. Я думаю, що час нарешті перейти до якихось практичних моментів. Коли, будучи фаундером компанії Codesco, я починав взагалі цей IT-шлях, на діджиталізацію, в принципі, там на усіх конференціях дивились, ну, так собі. Типу, окей, в нас є сайт, а що далі з діджиталом? Роки йшли, розуміння логістичних компаній локальних українських мінялось, локальних європейських також мінялось. Хтось пішов одним шляхом, хтось іншим, але всі дійшли до того моменту, що AI потрібно якось імплементувати у процес. Проте є момент. Загалом питання як? Тобто люди такі, у нас є ChatGPT, можна щось там йому запитати, надати. Окей, а що з ним робити? У нас є Midjourney, він якось там генерує картинки, а що з цим робити? Більшість людей, там, більшість компаній дійшло до моменту з того, що там можна вести SMM, вони, в принципі, трохи праві з цього приводу. Багато вже компаній, які там займалися цим трохи раніше, ніж це стало общедоступним в загальному доступі, вони говорили ще про ці технології доволі-доволі давно. Це тоді називалось Machine Learning, це тоді називалось Data Science, коли ми брали дуже-дуже багато даних і якось щось з цим робили. Наприклад, оптимізували маршрути, дивились там, де знаходиться, там, де можливі більше можливостей з спросу, десь може менше. І коли вся ось ця технологія стала загальнодоступною, фактично за півтора року я дивлюсь, як воно все змінилось. Змінилось в великих компаніях по типу DHL, UPS, з якими ми працюємо, з UPS доволі плотно, FedEx. Змінились локальні гравці, європейські, там Semrush Group, наприклад. І навіть попри повномасштабну війну, наша логістична галузь теж, в принципі, не відстає. Нам взагалі це потрібно робити швидше і краще, бо виявилось, що ми можемо більше, ніж ми думали. Логістична галузь України живе, буде жити, як і вся Україна загалом. І нам потрібно стало вигравати ще більше конкуренції. В цих умовах поставили таке питання, яке мені задавали там доволі багато логістичних компаній. Що нам робити взагалі з цим валом різного типу штучного інтелекту, різних застосунків, як ефективно цим всім користувати? І доволі багато таких питань було, але в мене не було, скажімо так, правильної відповіді, бо, по-перше, багато чого не вирішувалося за допомогою AI. Як ти не крути, якщо ваша компанія накопичила багато даних, з цими даними можна працювати, але це все ж таки не AI, це все ж таки Data Science, і це трохи інше. І коли ми, наприклад, до нас приходили люди і говорили, там у нас є там петабайт даних, нам потрібно зробити те, нам потрібно, наприклад, зрозуміти, як коливаються ставки фрахту, чи можна їх якось, хоч якось прогнозувати на наземних перевезеннях, мультимодальних перевезеннях. Ми відкривали всі ці таблиці, ну і дивились, умовно кажучи, на наступне. Київ-Одеса – $150, я умовно говорю, а $150 – Одеса-Київ – $200, все. Тобто, перше, що ми питали, а де інформація? Жоден штучний інтелект, жоден дата-сайентист не може зробити дива, якщо ваша інформація
належним чином не зберігається, належним чином не розмаркована. Навіть якщо вона не розмаркована, але вона хоч якось є, ще можна щось зробити. Але, наприклад, під більшість бізнес-моментів багато компаній не робили нічого десятиріччями. Хоча вони чесно вважали, і це було їх право, що інформація в них є. Вже коли там нам попадало хоч щось якось нормально за 2-3-4 роки, там, наприклад, ми змогли відслідковувати залежність фрахтових ставок на перевезення наземні, там, умовно кажучи, на контейнера наземні або на фури, ми могли робити вже платформи, ми могли накладати вже математичні моделі і таким чином прогнозувати баланс спроса предложення. Вибачте, періодично буду вставляти русизми. Баланс спроса предложення, ми могли вираховувати щось і таким чином якось щось робити, якийсь аналіз. Тому, по-перше, перше правило будь-якої компанії для практичного застосування AI, вам потрібно цей AI на чомусь базувати, якщо ви хочете. І ця база має бути якомога більше детальна. Інший момент, який мені питали, там, наприклад, в нас є, умовно кажучи, ChatGPT. ChatGPT знають всі. Я думаю, що вже тут не залишилось нікого, хто б не знав цю текстову модель. І я думаю, що всі чули там спочатку, що було там третє покоління, ChatGPT, четверта модель, 4,5 турбо, далі, далі, далі. Дуже цікавим моментом було то, що оскільки модель номер 3 є так. Я так, в принципі, по-моєму, там 3,5 вони мали закриті бази до 2021 року. На основі цих баз навчались і люди отримували якісь дані. Модель 4-4,5 через деякі моменти там вони поставили, розробник OpenAI поставив йому вікно в світ. Він мав навчатись завдяки інтернету. І проблема ChatGPT-4 була моментальна, він почав тупіти. Це нас як людство не красить, але є як є. Тому при управлінні компанії, при управлінні департаменту, я крайне не раджу покладатись тільки на моделі. Зараз є дуже-дуже прикольна модель, яка переважає ChatGPT, ми її імплементували в себе. Це текстова модель. Для вас, як для користувачів, вона буде корисніша, простіша і швидша, ніж ChatGPT-4. Вона називається Claude, розробник Atrocity. В принципі, наша та сама модель, але в Claude в максимальному тарифікації під назвою Opus має, скажімо так, більше знань, він не так тупить. І він значно ефективніший при видачі інформації або при створенні чогось. Це може бути якась документація, швидкі відповіді. На базі цього клоду можна буде створювати якісь чат-боти, які будуть симулювати, наприклад, спілкування ваших клієнтів з вашими менеджерами. І це дуже прикольна технологія, яка може подивитись, наскільки плотно спілкується ваш менеджер, імітувати його стиль, зробити з цього, наприклад, там заявка якась входить, користувач, ваш клієнт спілкується з вашим як менеджером, і, в принципі, він не побачить на основі Claude Opus, наскільки... Що він не побачить, що це людина, що це не людина, що це AI. Трохи лякає, але вже є як є. Новітній Claude Opus дозволяє, і він бачить, умовно кажучи, деякі когнітивні моменти, то чи не бачить ChatGPT-4. Дуже показово було, коли ми скормили Opus-у багатосторінковий документ, так, 1050 символів. Вставили туди взагалі просто рецепт приготування піци і пропустили через аналізатор. ChatGPT-4 не знайшов проблем. Claude Opus сказав, що я знайшов цей кусок про піцу. І взагалі, я думаю, фактично так і не писав, я думаю, що це було зроблено для того, щоб мене протестувати. Просто зрозуміти, що машина
стала спроможна робити деякі когнітивні висновки. Це хоча трохи і пугає, але надає нам, як розробникам, і вам, як користувачам при управлінні своїми департаментами та компаніями, значно ширші можливості. Що ще цікавого? У нас нового. Що Клод, що Опус, Клод, маю на увазі Опус, що ChatGPT-4 при всіх своїх там великих потужностях, він має один шалений недолік. Недолік з тим, що ви не можете так просто його навчити тому, що знаєте самі. Бо вони самі торчать окошечком у світ, ви можете його там навчити в рамках якогось діалогу. А що робити з тим, наприклад, ось в нашому водному університеті, що робити з тим, як у вас є свої якісь знання, якісь свої терміни, чи в якоїсь компанії є знання і терміни. Цим дуже сильно стикались багато розробників, багато компаній у спробах емулювати або симулювати свої процеси. Виявилось, що не так-то вже і просто навчити ChatGPT шипінгу. А в нього є, скажімо так, своє бачення на деякі терміни, на деяку термінологію, і це була дійсно проблема. Але в нас з'явився новий ігрок, пан Марк Цукерберг, і зараз фактично ось там тиждень, як ми вивчаємо нову тенденцію. Пан Цукерберг вирішив просто перевернути всю індустрію штучного інтелекту і відкрив дуже цікаві можливості практично для всіх бізнесів. Коли я говорю практично для всіх, я говорю від середнього плюс-мінус і вище. Хоча я думаю, що скоро і малому. Що він зробив? Його команда Meta AI, ну, Meta ми знаємо по Фейсбуку як мінімум, вони представили нову модель штучного інтелекту. Модель називається Llama 3. Вона робить те саме, що ChatGPT, GPT-4, Claude, там, Gemini від Google та інше. Але суперважливою відмінністю є те, що цю ламу зробили повністю опенсорсною. Хто не в темі, відкрита. Відкрита для всіх. Будь-хто може взяти ось цю бібліотеку, використовувати всю цю модель для своїх цілей. У тому числі і для комерційних проєктів. І у тому числі головною штукою з модифікацією до навчання моделі. І це є дуже-дуже важливим для нас всіх, бо, наприклад, як Микита говорив, так, використовуємо штучну модель, використовуємо. Що робить? Підіймає продуктивність компанії. Супер. А що інше? А все, умовно кажучи. Я там приходжу до якихось компаній, там логістичних я не буду їх називати, це наші вітчизняні компанії, вони говорять, ми там робимо для СММ, ми там робимо там які моменти, але ми стикаємось з процедурними проблемами. Я питаю, що за проблеми? Там є важливі ноу-хау в коді. Ну все, і просто і юридично обмежується деяке використання моделей штучного інтелекту. І все. Якщо ми говорити, візьмемо це в хмарне середовище для себе, там просто закладені в штучно закладені ліміти. А з Ламою 3 штучних лімітів нема. Забираєте себе все це, кладете собі на сервер і самі навчаєте. І хай там ваші співробітники роблять там щось, що хочуть, навчають вас, спілкуються з ним. Це буде ваша самостійна нейронка. І це просто перегортає все. Оскільки, ну, в принципі, це відкриває дуже-дуже багато важливих застосувань. І взагалі, в принципі, що більш цікаво, ці великі моделі – це дуже-дуже нова річ, і багато з яких намірності, як їх покращувати, відкривають шляхом дуже-дуже дорогих експериментів. І, в принципі, от якщо ми говорили про Claude 3, нову модель, там інші топові моделі, там є дуже цікавий такий досвід, там репорт є, там ще в 22-му році там показано, що збільшенням пропорційним розміру моделі, тобто там кількістю параметрів, модель прогнозовано покращується. Але у моделі з'являються несподівані нові можливості. А ось Meta пішли іншим шляхом. Вони дослідили, якщо не збільшувати модель взагалі, залишити ту ж саму кількість параметрів, але тренувати в рази довше, взяти в 3 рази більше даних, як я говорив, ці дані мають бути якісними, то розумність моделей у багатьох задачах суттєво зростає, навіть з такою ж кількістю параметрів.
Тобто ми йдемо не екстенсивним шляхом, а інтенсивним. І що, ну, наприклад, якщо ви мене запитаєте, а які взагалі масштаби, як ми це можемо зрозуміти? Ну от, давайте порівняємо, я там забив зараз там трохи даних. У нас є англомовна Вікіпедія, там приблизно 7 мільйонів статей. Якщо там бути максимально чесним, то там 6,8 мільйонів статей. Я знайшов ці дані просто за 14 рік, я сильно не забував. Потім приблизно я забив кількість книжок. Кількість книжок всього людства можна нарахувати десь за 150 мільйонів книжок на 22 рік. Беремо там всі ці статті, всі ці книжки, отримаємо десь приблизно 10 трильйонів так називаємо токенів з усіх книжок. Одиниць текстових даних. І от на цьому Цукербергівому щасті через Ламу прогнали в півтора рази більше текстових даних. Не знаю, де вони їх взяли, але це вже окреме обговорення. Таким чином, ми маємо компактну модель, яку можна поставити собі в компанію, фактично запустити на якомусь MacBook Pro, тобто там не треба такої бази даних, і навчити себе. Про це мало хто ще знає. Я думаю, що вона буде Llama 3 максимально корисна вже зараз. У вас буде база даних, і ви зможете взяти таких розробників, як ми, маркетологів, як Нікіта, прийти до нас і сказати: слухайте, в нас є офігенна база даних, в нас є внятна модель роботи, хочемо те і те. І ви максимально зможете подивитись, наскільки швидко ви зможете зробити імплементацію будь-яких своїх процесів на основі своїх же даних, на основі цієї моделі. Ще є такий момент дуже цікавий. Я коли там готувався трохи до... Вибачте, коли готувався до докладу, в принципі там забивав деякі моменти в Google і спілкувався з деякими людьми. І в принципі, з чим я стикнувся, логістика, що мультимодальна, що морська, вона ходить так кругами біля нових цих даних AI і говорить, ну, в принципі, так, цікаво, але ми трохи не знаємо, як правильно писати, що ми з цього можемо мати. Великі концерни по типу Майерска, CMS, GM, вони все в цьому... На вулиці сяду. А, зараз заберу деньги. Вибачте? Будь ласка, виключіть мікрофони, хто не доповідач. Угу. Вони, в принципі, всі ці концерни все ж знають. Але середні компанії, наприклад, там в Штатах більшість компаній, які там малого середнього бізнесу, їх і так штіває дуже сильно зараз. Хто знає, той знає, що там з ними твориться. Європу там теж накривало. І коли я там спілкувався, вони говорили, хочемо щось зекономити, хочемо щось зрозуміти, ніфіга не розуміємо як. Допоможіть. Ми заходили, розказували, наприклад, що з точки зору таких компаній ми можемо робити планінг, продакшн планінг, планінг производства, ми можемо розробляти моделі риск-менеджменту. Наприклад, ми можемо взяти їх історичну дату, взяти, наприклад, дату зібрати з новин, з маркет-репортів і всіх інших, і зможемо, наприклад, зробити таку саму вірогідність, ну, аналітику, так називається. Тобто, умовно кажучи, сказати, що туди там зерно не посилай, там в Хайфу не посилай, там в липні 80%, що там буде забастовка. Звісно, чорні лебеді там ми не зможемо, нотовані чорні лебеді, а ось трохи зробити риск-менеджмент ми можемо. Або, наприклад, ми можемо взяти supply management, ми можемо взяти, скажімо так, репорти, графіки тих, хто постачальників усіх можливих там запчастин, можливих ресурсів і всіх інших, взяти генеративний штучний інтелект, який може робити там з опису текстового картинки, надати це їх складам, і вони зможуть 100% подивитись, чи є така запчастина або щось в них на складах. Таке ми теж можемо робити і робили навіть для американських компаній.
Можемо робити взагалі інші штуки, наприклад, для компанії Waves. Waves не та компанія, що там займається картами, а інша компанія, до речі, з херсонським корінням. В них є датчики, які ставляться на вузли машин. Це може бути конвейери, це може бути судна, це може бути автомобілі. Що вони роблять? Ці датчики зчитують вібрацію на цих вузлах, і завдяки нашим алгоритмам вони змогли додивитись, коли цей вузол вийде з строю. По температурі, по вібрації, все це теж покривається дата-сайенсом та штучним інтелектом. Про логістику взагалі можна там говорити дуже довго, про останню милю, про доставки, про door-to-door, але це вже фактично лекція, скажімо так, надовго. Тому можу підсумувати. В нас зараз в логістиці для того, щоб практично застосувати, відкривається широке вікно можливостей. Воно не тільки про те, щоб там використовувати Midjourney, ChatGPT, найпростіші технології, а воно про те, що навіть зараз вже середній бізнес і доволі швидко малий може взяти собі систему, навчити її всьому, чому хочеться, позвати вже своїх розробників чи таких, як нас, і маркетологів, і на вже на основі отримати специфічну систему. Це найголовніша новина, що можна сказати за цей тиждень, мабуть. Якось так. Якщо цього мало, зберігайте собі дані, зовіть нас, і ми ці дані і зможемо ідентифікувати, зможемо зробити там з ваших проблем дуже цікаві рішення. Або не ми. Дякую вам. Дякую за ваш час. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть. Дякую вам, Андрій. Будь ласка, якщо в аудиторії є питання, задавайте. Так, не бачу питань, хоча тема дуже цікава і дуже актуальна. Так, ну тоді хочу вам представити нашого останнього гостя на нашій конференції. І після цього вже перейдемо до доповідей наших молодих вчених та студентів. Наш гость англомовний, тому переходимо на англійську мову. I want to introduce our guest, Mr. Binay Singh, Indian-Ukrainian entrepreneur, chief executive officer of Saint Marine Management, author of 117 books, Maritime Mantra. Mr. Binay Singh, you're welcome. Hi, Natalia and dear friends. Thank you, Irina, for inviting to this excellent session. Can you give me access to present my presentation, Natalia? Yes, of course. 1 minute, please. Oh. Yes. Everyone can see my screen, yeah? Yes. So we are going to talk about today leadership. What is today important in this world, that someone take leaders to lead us, as we have today talk about AI, about logistic, about container vessel and container logistic. So everywhere require leaders, and we whoever today deliver a speech, they all are leaders in their own sectors. So first of all, here is some technical. One second. Yeah, slide is not. Слайдцю, мабуть, да? Наталя. Yeah, so this is first of all about myself, that I am here an entrepreneur as well a founder and owner of several maritime company, as well I am my Sing TV production YouTube channel, as well my mission to serve this world with empathy, love, and enthusiasm, with positivity. And as my slogan, we should treat people as you like to be treated. What is the purpose of leadership? First of all, we will discuss about why there is some problem.
Yeah. Purpose of leadership. Some people should lead us. Some people should invite us. Some people should tell us what is right and where we have to proceed. So here we consider different people from different sectors, and we all should associate. Together we are great. Together we are. Together we are power. So here we have a leadership different definition. And leadership definition, one of definition is that someone should take responsibility. But here I have created my own leadership definition. That is, it takes some. Yeah. So my definition is true leader success lies in the growth of others. We grow others and we grow ourselves. That is a leadership. We support others to supporting ourselves. We lead others and leading ourselves. In this way, we lead someone. And leadership is neither any skill nor any set of requirement. And no one born with leadership traits. Here we all become leaders with our own experience, with our own dedication. And leader, there is six alphabet. And in six alphabet, I have created my own acronym. First, L, it means leader should be loyal. One second, this is very slowly working. L, loyal, leader should be loyal. E, empathetic. A, ambitious. D, decisive. E, energetic. Are reliable. And I think and support and believe that this is a true definition of leadership, that all leaders who are, they are leading, they have to lead their company, their country, their people with loyalty, and they should be empathetic to each other, ambitious, that more and more they want for their people, their team, their country, and decisive and energetic and leaders, and are real. As well, there is six traits of great leader, which I would like to discuss with you. Sharing with you. So first of all, in six category, first leader should be real role model. Someone should being a role model. If you want to be great leader, you should be being role model. As for me, my role model is Nelson Mandela, Mahatma Gandhi, Satguru. So we should make someone our role model to learn from them, to imbibe their experience, their attitude, indeed ourselves. Second, make impact on others. Oh, someone, please switch off your microphone. There is some voice is coming with disturbing me. Natalia, you can see my screen, yeah? Yes, we see your screen. Yeah, so you can listen me, yeah? Because someone disturbing there. So, and impact. Leaders should take their own decision. They should lead people, but together. That is a second. Third, focusing on vision. No vision, no leader. So nowadays in Ukraine, we have a vision, win the war, victory. Yeah, that is a first leader, and all who are in this country, this is our vision. So we are now going with this vision. Third, then, there is some, yeah, we should, leaders should encourage collaboration. As I say, merger plus collaboration, association. To associate with each other, we should encourage collaboration. We should not fight with each other. We should not make competition. And other than competition, encourage collaboration. Then also need to be positive, that in positive way, regardless
pandemic, regardless war, regardless anything happening in this world, need to be positive, to make our team positive, ourselves positive. And sixth, learning from our experience. As we say that, as much Nelson Mandela say, as much I fail, measure my that how many times I fail and once again stand up. And that is a learning from experience, that we are experienced learning from our own experience. And then we can talk about leadership in 21st century. We have a few years before pandemic, and during pandemic, this was very much required for all leaders who are in maritime, in our sectors, that to take a decisive decision to go out of the box. And that time we have faced that there is lockdown, shutdown in different country. But regardless this, we have taken some opportunity to support maritime seafarers. As I have myself, myself created my own company in abroad to assist support seafarers from another country as well from Ukraine, because Ukraine seafarers unable to sign off from vessel. There was a 9-month contract, 10-month contract. And there was not only this, especially in maritime, as well in other sector, there are no any plane. And we have seen that during that time, leaders have taken decision. They become more flexible. They might become more adaptable as per situation. And as you see in here, red, engaged, prevailed over altruism. So nowadays, and now and then, if leaders are becoming more engaged attitude. And that's more important for leaders to become more people-centric, think about their people, their country. And now, after pandemic, during pandemic, we learned to work remotely. Therefore, we are now not feel anything sudden phenomenon that we are working and doing anything remotely. And we learned from pandemic. So you see, during adversity, there is also opportunity. As well, during war, there is also for us in some way opportunity to go further, go out of the box. And that, to adapt as per situation, as per whatever going in our country. One second. Yeah, so now after COVID, we are facing Russian aggression in Ukraine, and leaders are trying to be more reactive other than proactive, and now required action orientation and solution oriented. So therefore I created that as in business, that we should do SWOT analysis. SWOT analysis, that to find your own way and your own outcome and KPI, need to do SWOT analysis in leadership also. Strength, weakness, opportunity, threats. And this way we can become ourselves more proficient, more people-centric leader. Thank you. If any question, ask me. Thank you, Mr. Binet, for your presentation. The topic is really very useful and very relevant today. And I think it's very important for each of us to become a leader today, yes? And only in this state we can build our prosperous future, maybe so. So if anybody has any questions, please ask. Maybe no questions, I don't see. Thank you very much for your presentation. Thank you. Thank you. Так, дякуємо, подякували нашому спікеру. І зараз ми переходимо безпосередньо до доповіді наших аспірантів та молодих вчених.
Я хочу запросити Столянова Владислава Андрійовича, здобувача вищої освіти PhD Одеського національного морського університету, із доповіддю «Технологія охолодження рефрижераторних вантажів рідким азотом у класичному контейнері». Науковий керівник, кандидат технічних наук, доцент Дрожин Олексій Леонідович. Якщо вам потрібна презентація, будь ласка, ви можете увімкнути. І хочу звернути увагу наших молодих вчених та аспірантів та студентів, що регламент доповідей не більше 10 хвилин. Дякую за розуміння. Владислав Андрійович, ви присутні? Напевно, не бачу. Добре, тоді давайте, поки відключився Владислав Андрійович, я запрошую Науменка Андрій Вікторович. Так, бажаю здоров'я. Добрий день. Да, вас чутно, вам презентація потрібна? Добрий день. Так, мені потрібна презентація. Це я маю вимкнути екран, так? Так. І, будь ласка, не більше 10 хвилин. Я вас поки представлю. Науменко Андрій Вікторович, здобувач вищої освіти PhD Одеського національного морського університету, науковий керівник, кандидат технічних наук, доцент Капочкіна Маргарита Борисівна. Тема доповіді – практичне застосування на річковому транспорті флюїдодинамічної концепції формування руслових потоків. Андрій Вікторович, будь ласка, прошу вас. Так. Зараз я увімкну мій екран. Ви бачите мій екран, так? Ще ні. Ні, ще не бачите. Так? Зараз бачимо. Угу. Зараз бачимо. Ще раз бажаю всім здоров'я та перемоги. Маленьке повідомлення. В минулому році під час приймання річкових суден в Німеччині я звернув увагу на роботу системи водного транспорту, на те, наскільки ефективно німецька влада проваджує політику використання ресурсів річної інфраструктури, системи шлюзів. Кількість річкових суден, їх забагато більше, ніж у нас на Дунаї, задіяних в роботі. Дуже хотілося, щоб наші річки України використовувалися на повну потужність, що в свою чергу проведе до того, що дороги будуть менше завантажені і прослужать довше. Забруднення навколишнього середовища буде мінімальним, що відповідно вплине на економічну ситуацію в нашій країні в кращу сторону. Ось що в мене вийшло на даний момент, мої думки і практичне застосування на річковому транспорті флюїдодинамічної концепції формування руслових потоків. Так. Флюїдодинамічна концепція формування руслових потоків опрована на річці стік, якої майже дорівнює стоку всіх річок на землі. Це Амазонка. На річці, яка протікає на пустелі 6 тисяч кілометрів і збільшує свій стік на найбільшій річці в Україні Дніпро. Ви маєте три річці. Далі. В атмосфері знаходиться біля 0,36 мільйонів квадратних кілометрів води, у підземних метрів квадратних води кубічних. Просторова часова мінливість коло оберту води епізодично призводить до посухи і повені. Таким чином, ефективність річкового транспорту, на відміну від морського, є мінливою у часі і просторі і залежить від водності річок та системи шлюзів. На рівні з кліматичними процесами, що відповідають за атмосферні опади і посухи, формують геодинамічні процеси, що відповідають за флюїдодинаміку, гідрогеодеформаційний ефект – це пульсація зміни водності річок, що швидко протікають за добу, за місяць, що глобально поширюються обумовлені і здатністю реагувати на зміну напруженого стану літосфери. На графіку, можете подивитися, показано зміну рівня води в свердловинах перед землетрусом. Зона стиснення, підтоплення – червона, розтягування, осушення – синя. За таких умов річки Дон та Кубань
тимчасово знаходяться біля зони посухи. Підтвердження впливу флюїдодинаміки в районі сельви Південної Америки, де тече Амазонка. Підтвердження впливу флюїдодинаміки в районах пустелі Сахара, по якій тече річка Ніл. Підтвердження впливу флюїдодинаміки на півдні України, де тече річка Дніпро. Це ви можете подивитися, максимальний рівень є з Хаджибейського та Тілігурського ліманів, був у 40-му році. У 39-му році це внутрішній етап Туреччина. 11 балів було землетрус. От. І румунські землетруси 22 жовтня та 10 листопада 40-го року. 10 балів. 42-43 Туреччина 10 балів. Новизна впроваджував бізнес до поглиблюваних робіт на основі найсучасніших наукових теорій. На схемі показана стара парадигма утворення русла річок, що враховує нахил поверхності землі, впливає вплив сили тяжіння та особливості топографії, але не враховує комплексний вплив бокової подильної твердої оболонки землі у совокупності з флюодинамічною концепцією формування руслових потоків. Результати геологічного керування на щитах та кристалічних масивах показують, що підпорядкованість розломів і блоків в основному є дольними 1 до 2, 1 до 4, до основного базового розміру 140 плюс-мінус 10 кілометрів. Це відповідно 70, 70, 35, 17,5, 8,7, 4,4 кілометрів. З урахуванням ротаційних ефектів на базі емпіричних досліджень встановлено, що за сучасною положенням землі земної осі існує поділ земної поверхні на квадратні блоки з орієнтацією від 0 до 270 градусів. У геологічному минулому, коли положення осі обертання землі неодноразово змінювалось, в рельєфі сформувались прямокутні форми з азимутальними простяганнями, вказаними вище, можете бачити. А зараз ще. Це відстань заголовок на Дніпрі. Це схема блокової подільної твердої оболонки землі, яка використовує прикладі річки Дніпро. От ми маємо чорний від 0 до 270 градусів, коричневий від 35 до 305 градусів і фіолетовий, от бачите, да? Від 7 до 347 градусів. Це схема блокової подольності твердої оболонки землі, яка використовує русло річки Ніл. Чорний від 0 до 270, коричневий від 35 до 305 градусів. Червоний, фіолетовий. Далі. Перспективи впровадження бізнесу, які ґрунтуються на найсучасних наукових теоріях. В результаті підриву плотини ГЕС неминуче виникнуть ускладнення навігації на річці Дніпр, нижче Запорожжя. Після нашої перемоги війни зазначені проблеми навігації можуть бути вирішені шляхом оптимізації русла з урахуванням флюородинамічної концепції формування руслових потоків, як це показано на схемі. І мають бути доповнені шлюзами. Ну, це майже все, що я маю сказати і доповісти. Так що дякую вас за увагу. Якщо є якісь питання, можете мені задавати. Дякую вам за доповідь.
Будь ласка, питання, якщо є. Напевне, нема питань. Ще раз дякую. Дякую. Я хочу запросити до доповіді Гілєвіч Вікторію Сергіївну, здобувачку вищої освіти третього курсу Одеського національного морського університету, науковий керівник, кандидат економічних наук, доцент Однолька Вікторія Олександрівна. Тема доповіді – основа культурно-пізнавального туру до Куби. Вікторія, будь ласка. Всім доброго дня. Можна мені, будь ласка, доступ до демонстрації? Є. Так, зараз ми нашого доповідача Андрія попросимо виключити вашу демонстрацію екрану. Дякую. Так, мій екран видно? Так, видно. Отже, тема моєї доповіді – це основа культурно-пізнавального туру до Куби. Перш за все, нам потрібно дізнатися, що ж таке культурно-пізнавальний туризм. Це вид туризму, головною метою якого є пізнання особливостей матеріальної, духовної культури населення, території та місцевості. Такий вид туризму зараз вважається найпопулярнішим та наймасовішим. Основними об'єктами пізнання для туристів є так звані історико-культурні туристичні ресурси. До них відносяться пам'ятки оборонного мистецтва, сакральні пам'ятки, пам'ятки монументального мистецтва, музеї, об'єктами подорожей також є сучасні культурні об'єкти, події та явища, тому це і відрізняє цей вид туризму від інших. Отже, які ж є особливості культурно-пізнавального туризму? Перш за все, це те, що цей вид туризму охоплює всі сегменти туристів. Тобто, таким видом туризму можуть займатися люди будь-якого віку, будь-якої національності та статі. Поширеними є також групові поїздки, поїздки індивідуальні та сімейні, а також популярними є самодіяльні поїздки. Самодіяльні поїздки – це ці поїздки, коли людина самостійно організовує свій тур, не звертаючись до туристичного агентства. Найчастіше такі тури тривають від декілька днів до тижня, вони також є одноденні екскурсійні поїздки. І маршрут залежить від географічного розташування пам'яток, яке туристи планують відвідати. Також значить, що ціна подорожі найчастіше залежить від обраного засобу розміщення, транспортного засобу і відстані, на якій розташовані об'єкти, яких хоче відвідати туристи. Ця програма повинна бути обов'язково дуже активною, тому що до розгляду для туристів пропонуються екскурсії до визначених місць регіону, також оглядові екскурсії по місту, відвідування багатьох об'єктів, пам'яток історії та архітектури, музеїв тощо. І для того, щоб порізноманітити таку цікаву програму, потрібно включати розважальні та культурно-видовищні заходи, наприклад, там відвідування фестивалів, там театрів, або коли турист активно бере участь у якомусь дійстві. Щодо Куби, то Куба – це дуже яскрава та гарна колоритна країна. Вона має багато культурну історичну спадщину, і, що включає музеї та пам'ятки, і, зокрема, об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Туристи також можуть познайомитися з місцевими жителями та їхніми традиціями. І Куба – це не тільки білосніжні пляжі, там, про які ми добре знаємо, та популярні кубинські сигари і ретро-машини, а це ще й нескінченні можливості для екскурсій. Наприклад, Гавана – це є невід'ємною частиною поїздки до Куби, тому що тут проходять всесвітні відомі карнавали, можна відвідувати багато музеїв та, наприклад, Центральний парк. Отже, у висновку можу сказати, що ця подорож є ідеальним варіантом для тих, хто хоче дізнатися більше про таку країну, як Куба. Нами була обрана саме ця країна, тому що тут дуже багато на що можна подивитися і багато про що можна дізнатися.
І Куба має неймовірно багатий культурно-пізнавальний потенціал, який можна розвивати та використовувати у подальшому для створення неперевершених та унікальних турів. Всім дякую за увагу. Дякую вам. Чи є питання до Вікторії? Питань не бачу. Дякую вам, Вікторія. І я хочу запросити Чебан Константина, здобувача вищої освіти 4-го курсу Одеського національного морського університету, науковий керівник, доктор фізико-математичних наук, професор Терновський Валентин Борисович. Тема доповіді – перспективи використання інерціальної навігаційної системи для автономного судна. Константин, будь ласка. Константин, вас не чутно. Будь ласка, включіть ваш мікрофон. Доброго дня. Так, мене чути? Так, так. Дякую за можливість виступити. Мені потрібна можливість демонструвати свій екран, але на іншого Чебана Костянтина. Тут в конференції є ще один. Будь ласка, права є. Можете демонструвати. Дякую. Ось. Зараз, на жаль, погано видно. Ось так повинно бути ліпше. Так, видно. Тож, перспективи використання інерціальної навігаційної системи для автономного судна. Що є таке навігаційна система? Це система, завдяки якій ми можемо визначити, де ми знаходимося у відкритому морі, тому що це нам важливо насамперед для того, щоб знати, куди нам рушити і куди ми прийдемо. У моєму випадку я розповідаю про автономні транспортні засоби та інерційні та системи навігаційні системи на них. Зараз автономні транспортні засоби – це дуже перспективний вид, дуже перспективна галузь у світі, та через декілька десятків, а може і сотень років, це буде наша реальність, що вже не буде людей, які уходять у море та марнують свій час з сім'єю на це. Вчені сподіваються, що розвиток автономного судноплавства дозволить ефективно вирішити проблеми також і безпеки суден, бо буде виключений людський фактор, який є зараз однією з найбільших загроз і причиною найбільшого кількості аварій. Широке використання спутникових радіонавігаційних систем, як GPS, які ми усі знаємо, ГЛОНАСС, це морський GPS, Галілео – це ще одна назва, ще однієї навігаційної системи, яка використовується на судні. Широке використання цих систем забезпечує безпеку суден, тому що ми можемо знати, де ми знаходимося і де знаходяться також і інші суда, у яких також є ці радіонавігаційні системи. Тож знання свого містоположення дуже важливе. Але концепція проєктування автономного судна дає можливість і зобов'язує давати більші автономні можливості. Може так статися, що GPS, ГЛОНАСС чи Галілео будуть недоступні
через деякі збої, через будь-що. Це може бути ограничення дані державою чи правительством, чи ще щось. З будь-якого разу нам потрібна більш автономна система. І цією автономною системою виступає лазерний гіроскоп, який діє за допомогою ефекта Саньяка. Ось тут він, цей ефект продемонстрований на екрані. Ефект Саньяка полягає в тому, що два лазерні проміни спрямовуються на зустріч один одного всередині оптичного кільця, що обертається. При цьому проміни проходять різну довжину шляху, щоб зробити один оберт навколо кільця. Різниця довжин шляху забезпечує кут повороту або швидкість обертання навколо чутливої осі пристрою. У чому полягає сенс? Сенс в тому, що завдяки цьому ефекту і з допомогою цієї невеликої установки можна визначити, як саме повернувся механізм за час випробування. Дії, наскільки градусів ми повернули і рушили під час цього ефекту. Тож, ця технологія дозволяє не бути залежним автономного судну від будь-яких зовнішніх факторів, бо це замкнута закрита система. Перевагою використання інерційної навігаційної системи є автономність, перешкодозахищеність і можливість забезпечення повної автоматизації усіх процесів навігації. Проте через помилки у компонентах інерційної навігаційної системи поступово збільшуються помилки у встановленні позиції судна. Тому при використанні довгострокових завдань в навігаційній системі необхідно вживати періодичні коригувальні заходи для зведення кількості помилок, що викликається ІНС, якомога ближче до нуля. Тому важливо з'єднати ці дві системи, стару та нову, інерційні навігаційні системи та спутникові радіонавігаційні системи, щоб вони працювали разом і коригували точність роботу один одного для роботи на автономному судні. Дякуємо за увагу. Дякую вам. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Так, будь ласка. Так, у вас на другому слайді було судно. Можете, будь ласка, розповісти про нього більше? Ось це судно. Це контейнеровоз на 120 контейнерів. Воно є повністю автономним. Це перше у світі автономне судно. Воно наразі діє у Норвегії. Та його маршрут біля 14 чи 15 кілометрів. Воно повністю йде цей маршрут без людей, але ми не знаємо, що це за судно і що в нього внутрі, які там є системи і наскільки воно насправді автономне. Є дуже багато питань, але це наш перший шаг для того, щоб дійти до автономних судів. Дякую. Чи є ще питання? Так, питань нема. Дякую вам, Константин, за дуже цікаву, актуальну доповідь. Я запрошую Сташкіна Артема Анатолійовича, здобувача вищої освіти 4-го курсу Одеського національного морського університету. Науковий керівник, доктор фізико-математичних наук, професор Терновський Валентин Борисович. Тема доповіді – врахування розміру великогабаритного судна при прогнозуванні ризику зіткнення з мостом. Артем, будь ласка. Так, доброго дня. Можна мені, будь ласка, дозвіл на презентацію? Є уже. Так. Зараз.
Ось, все видно? Так. Так. Доброго дня. Ще раз. Через підвищення інтенсивності судноплавства останнім часом трапилось кілька зіткнень великогабаритних суден з мостами, що призвело до масштабних руйнувань та втрат. Такі як Балтиморський міст, міст Лисинша та Оклахомський міст. Серед системи активного сповіщення про зіткнення суден з мостом в основному функціонує за допомогою системи управління рухом суден, автоматичної системи ідентифікації судна АІС, у поєднанні з системою відеопостереження. Інвестиції в ці системи дуже великі, однак при використанні моделей активного попередження, як і раніше, виникають деякі помилкові або відсутні сигнали тривоги. В існуючих моделях прогнозування зіткнення використовуються різні фактори, у тому числі аналізується вплив розмірів судна на ризик зіткнення з мостом. Проте результати розрахунків недостатньо точні, оскільки переважно залежать від досвіду експертів. Таким чином, існує об'єктивна необхідність підвищення точності для прогнозування зіткнення з мостом для суден, які мають великі габарити. Для підвищення безпеки судноплавства поблизу мостів пропонується використовувати систему координат міст судна, в якій по здовженні осі Х приймаємо основну лінію судноплавного каналу, як зараз на малюнку. Зараз тут, здається, щось не видно. Поставимо це десь тут. Якщо судно перетинає зовнішню межу P1, P2, починає працювати активна система раннього попередження для запобігання зіткнення судна з мостом. Розташування судна відносно мосту визначається точками C1, точка поруч заднього положення, та C2, точка ліворуч переднього положення. Також тут на схемі позначена точка С – це місце розташування датчика положення судна, тобто антена АІС. Для різних типів та розмірів судна відстані від місця встановлення датчика до точок С1, С2, С3, С4, які визначають габарити судна, відрізнятиметься. Але, так, зараз секунду. Але за допомогою математичних виразів в проекції Меркатора довготи і широти судна і мосту можна перетворити в нові точки координат X та Y у системі координат місць судна. Тоді точка C датчика положення судна буде мати координати Y, C, Y, C. Для точок C3, C4 зв'язок між координатами X, Y можна зазначити за допомогою рівняння, яке можна побачити над малюнком. Далі, таким чином, за допомогою цього рівняння можна геометрично визначити точну функціональну залежність для координат опори моста. Та, ґрунтуючись на інформації про геометричне співвідношення положення судна, опор мосту та осі каналу, можна судити, чи знаходиться судно у небезпечній зоні плавання. Таким чином, алгоритм визначення координат габаритів судна щодо опор мосту дає можливість підвищити прогнозування ризику зіткнення великогабаритних суден з мостами з огляду на їх розміри. Якщо поточний курс судна не забезпечує проходження судна на безпечній відстані від опор мосту, то появляється ризикованим, екіпаж може його вчасно скоригувати, щоб ефективно знизити ризик зіткнення судна з мостом. Це все? Є якісь питання? Так, є. Ви спочатку доповіді розповідали про Балтиморський мост. Я щось чув про нього. Можете, будь ласка, розповісти, що там сталося? Так, це була катастрофа, яка сталася нещодавно у американському Балтиморі. Та вона сталася із-за того, що судно втратило енергосистему. Тобто система АІС спрацювала би, та катастрофа б не відбулася, якщо б судно не втратило всю не втратило
керування перед перетином мосту. Тобто це не поломка АІСу, це була поломка енергосистеми. Дякую за питання. Дякую за відповідь. Так, дякую вам. Чи є питання у аудиторії? Нема, да? Добре, тоді я хочу запросити наступного нашого доповідача, Мельников Євгеній Владиславович, здобувач освіти Чорноморського морського фахового коледжу ОНМУ, науковий керівник викладач вищої кваліфікаційної категорії Соловйова Алла Володимирівна. Тема доповіді – економічний аспект організації перевезень, вивчення підприємницької діяльності у сфері транспорту. Доброго дня. Можна, добре, будь ласка, включити доступ? Є доступ. Дякую. Будь ласка. Видно? Поки що ні. Так. Ну, я не бачу ні. Чекайте хвилинку. Щось не приєднується. Ви можете без презентації тоді виступити? Ви виступаєте разом з Євгенієм. Ага, разом, добре. Угу. Я зараз це продемонструю, правильно? Угу. Можу починати? Так, будь ласка. Всім доброго дня. Я здобувачка освіти Чорноморського морського фахового коледжу Одеського національного морського університету. Хочу презентувати тему «Економічний експерт організації перевезення, вивчення та порівняння підприємницької діяльності у сфері транспорту». Доповідачі Дар'я Діденко та Євгеній Мельников. Підприємницька діяльність у транспортній сфері, особливо у контексті перевезення вантажів, є дуже важливою для процвітання нашої країни. Ця тема вкрай актуальна в нашому світі, що швидко змінюється, де глобальна економіка і торгівля відіграє ключову роль у розвитку кожної нації. Підприємницька діяльність у транспортній сфері перевезення вантажів відіграє найважливішу роль в економічному розвитку та процвітанні країни. Забезпечення логістики, розвиток торгівлі, створення робочих місць, інфраструктурні інвестиції, економічне зростання, конкурентна спроможність. Таким чином, підприємницька діяльність у транспортній сфері, особливо в перевезенні вантажів, є необхідним елементом економічної інфраструктури країни, що сприяє її розвитку, процвітанню та конкурентної спроможності на світовій арені. Порівняльний аналіз підприємницької діяльності у сфері транспорту між двома країнами – Китаєм та Україною. Обидві країни мають звичайний вплив на світову економіку і мають різні особливості у сфері транспортного підприємництва. Китай.
Економіка Китайської Народної Республіки – друга після США економічна світу за номінальним ВВП, перша за ВВП за паритетом купівельної спроможності, представник східноазіатської моделі розвитку економіки за підсумками 2021 року ВВП Китаю досяг 114,92 трильйона юаней, це 16,52 трильйона доларів. Китай активно розвиває свої залізничні, морські порти, автомобільні дороги та повітряні колії, створюючи вражаючу мережу транспортної інфраструктури. Водний транспорт у Китаї. Сукупна протяжність прісноводних транспортних маршрутів у Китаї річками, озерами і каналами оцінюється в 140 тисяч кілометрів. У Китаї понад 2 тисячі портів, 130 з яких приймають іноземні судна. Найбільші 16 портів Китаю мають обсяг 50 мільйонів тонн на рік. Сумарний обсяг країни перевищує 2890 мільйонів тонн. У 2004 році торговельний флот Китаю становив 3497 суден. Автотранспорт у Китаї. Протягом перших 65 років існування Китаю протяжність шосейних доріг зросла в 50 разів, від початкових 87 тисяч кілометрів до досягнутих у 2009 році. У 2014 році в Китаї було понад 4,2 мільйона кілометрів автодоріг, включаючи 111,95 тисяч кілометрів сучасних автомагістралей, в тому числі 7,45 тисяч кілометрів швидкісних автострад. До 2020 року протяжність швидкісних доріг становила 161 тисячі кілометрів, до 2025 року прогнозується досягнення 190 тисяч кілометрів автомагістралей. У 2022 році у Китаї виготовлено майже 24 мільйони легкових автомобілів та 3,19 мільйонів комерційних, що зробило Китай лідером за обсягом виробництва легкових автомобілів серед інших країн. Залізничний транспорт у Китаї. Залізниці в Китаї – популярний транспорт для подорожей на великій відстані у середині країни. На сьогодні національна система високошвидкісного руху, що бурхливо розвивається у Китаї, стала найбільшою у світі, перевищує як в Японії, так і в Європі разом. Це забезпечує не лише внутрішню логістичну підтримку для країни, а й робить її ключовим гравцем у міжнародній торгівлі та перевезенні вантажів. Україна. Економіка України займає 47-е у світі місце за розміром ВВП – 62 мільярди доларів США. Щодо ВВП на душу населення, Україна за 2021 року посідає останнє місце серед країн Європи та 97-е місце у світі. Основу української економіки становить багатогалузева промисловість, сільське господарство та сфера послуг. Водний транспорт в Україні. У 2021 році вантажообіг морських портів України склав 153 мільйони тонн, що на 3,8% менше, ніж у 2020 році. Територія України протікає близько 63 тисячі річок із загальною довжиною близько 2006 тисяч кілометрів. З них 3 тисячі понад 10 кілометрів завдовжки і 115 понад 100 кілометрів. Україна контролює лише близько 2,5 тисячі суден загальним тонажем не вище 80 тисяч тонн. У структурі вантажного транспорту флоту України зареєстровано під українським прапором найбільша частка припадає на судна для генеральних вантажів – це 41,9%, універсальні – 34,9% та танкери – 15,1%. Автомобільний транспорт в Україні. Мережа автомобільних доріг в Україні – призначення для руху транспортних засобів та перевезення пасажирів та вантажів. Складається з 172,4 тисячі кілометрів доріг, з них 164,1 тисяча кілометрів з твердим покриттям. Протяжність швидкісних доріг в Україні складає 0,28 тисячі кілометрів, що відображає обмежену розвиненість цієї інфраструктури в країні. У 2021 році в Україні зібрали 8153 одиниці автотранспортних засобів,
Це на 65% більше, ніж у 2020 році. Зокрема, легкових автомобілів зібрали 7342 штуки, це 75%, та комерційних 43 штуки. Залізничний транспорт в Україні. Залізничний транспорт в Україні є важливим для економіки країни, забезпечуючи 82% вантажообігу та майже 40% вантажообігу. У 2010 році протяжність залізничних ліній, які опікується Державна адміністрація залізничного транспорту України, становила майже 22 тисячі кілометрів, а кількість вагонів вантажного парку склала 124,5 тисяч. Україна має потужну мережу залізничного транспорту промислових підприємств, що відіграє ключову роль у виробництві. На кінець 1997 році загальна довжина цих залізниць становила 28 тисяч кілометрів. Український транспортний сектор має стратегічне значення через головні транспортні коридори, але стикається з викликами потреби в модернізації та боротьби з корупцією. Підприємці активно працюють над поліпшенням ситуації та співпрацюють з міжнародними партнерами. Порівняльний аналіз підприємницької діяльності у сфері транспорту між Китаєм та Україною. По-перше, важливість інвестицій у транспортну інфраструктуру для збереження економічного зростання та розвитку. По-друге, необхідність боротьби з корупцією та покращення бізнес-клімату для залучення інвестицій та стимулювання підприємництва. І нарешті, важливість інновацій та співробітництва з міжнародними партнерами для покращення конкурентоспроможності на світовій арені. Отже, висновки. Підприємницька діяльність у сфері транспорту має стратегічне значення як Китаю, так і України. Це ключовий фактор у забезпеченні логістичної підтримки, розвитку торгівлі та економічного зростання. Обидві країни стикаються з унікальними викликами та можливостями, але розуміння їх порівняльного досвіду може допомогти сформулювати стратегії для подальшого розвитку в цій важливій сфері. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Дякую вам за цікаву доповідь. Чи є в когось питання до наших доповідачів? У мене нема питання, але я хочу Дарії нагадати, що в нашому університеті є якраз програма на спеціальності теж підприємництва, бізнес на морському транспорті, і вона абсолютно ідентична напрямку вашого дослідження. У нас теж широкі можливості для ваших подальших досліджень. Так що чекаємо на нашій програмі. Дякую. Дякую. Була дуже цікава доповідь. Дякую. Чи є ще питання? Так, питань нема. У нас ще має бути один доповідач, Залапін Олексій Ігорович. Проте я не бачу його серед присутніх. Можливо, під іншим ім'ям, не знаю. Олексій Ігорович, чи є ви? Чи присутні ви? Так, напевно, таки нема. І перший доповідач Столянов Владислав Андрійович не з'явився. Угу. Так, всі, хто бажав виступити, виступили. Все вірно. Нікого не пропустили? Ви пропустили ще один виступ з ЧМФК УНМУ. Добре. Тоді, будь ласка, ви не заявляли, що будете, тому ми вам надамо слово, безумовно, запрошуємо вас. Тільки представтесь, будь ласка. Угу. Я і моя напарниця Яна Журавчик вам доповімо про проблеми морського транспорту України в умовах військової агресії РФ. Роль проблем морського транспорту України в умовах військової агресії РФ.
Україна є одним із провідних світових виробників зернових та олійних культур і значною мірою покладається на морський транспорт для експорту цієї продукції до Африки, Близького Сходу та Європи. Експорт до Африки, Близького Сходу та Європи значною мірою залежить від морського транспорту та портів. Наразі українські порти заблоковані через війну. На глобальному рівні Україна та Росія разом зазвичай експортують 12% харчових калорій. До війни Україна експортувала понад 90% своєї сільськогосподарської продукції, що містить обсяг виробництва, становив приблизно 6 мільйонів тонн. Альтернативні маршрути. Альтернативні маршрути автомобільними та залізничними шляхами лише частково вирішують цю проблему. Вільне судоплавство у відкритому морі є міжнародним правом суверенних держав. Поточний стан морського транспорту в Україні. Війна Росії з Україною сильно вплинула на сектор морського транспорту, а також на порти, оскільки конфлікт торкнувся комерційних суден, оператори змушені перенаправляти вантажі, перевезення і судна. Більшість великих судноплавних компаній, покликаючись на непередбачувані операційні наслідки, призупинили перевезення в Україну і Росію та з них. Важливі судноплавні маршрути в Чорному морі, зокрема Одеса та Азовське море, заблоковані та окуповані. На початку війни на борту 94 судна в Україні портах застрягли приблизно 2 тисячі моряків. Закриття українських портів спричинило серйозні збої в європейських та інших ланцюгах поставок, а через відсутність морської логістики та сполучення насувається міжнародна продовольча криза. Під час воєнного стану в Україні перспективи розвитку морського транспорту стали надзвичайно складним через російську агресію та блокування морських портів Чорного та Азовських морів. Давайте розглянемо деякі ключові аспекти. Перший аспект – це заблоковані порти. 27 лютого уряд закрив акваторії українських портів, а за 2 місяці був змушений повністю закрити 4 порти, які залишились на окупованих територіях в Бердянську, Маріуполі, Скадовську і Херсоні. Це призвело до блокування суден з екіпажем з українськими та іноземними моряками. Багато суден застрягли біля причалів та на рейдах. Друге – це безпека судноплавства. Судноплавство в українських прибережних водах стало небезпечним через атаки російських військових кораблів та мінування водних шляхів. Більшість 100 вантажних суден застрягли в портах, а частина іноземних екіпажів досі залишається на своїх суднах. Порти безлюдні. Більшість працівників портів відправили у вимушений простій, оскільки порти стали не тільки небезпечними, а й посилено охороняються. Режим пропуску став дуже суворим, що ускладняє навіть візити акціонерів. Четвертий. Пошук нових логістичних рішень. Урядовці та експортери активно шукають альтернативні логістичні шляхи для забезпечення зовнішньої торгівлі. Це лише кілька аспектів ситуації, і вона залишається динамічною. На жаль, воєнний стан суттєво вплинув на розвиток морського транспорту в Україні, і вирішення цих проблем вимагає спільних зусиль та творчих рішень. Даю слово моїй. Так, далі. Рішення проблеми морського транспорту України в умовах військової агресії РФ, а саме про порт Херсон. Наразі можна сказати, що наслідки для судноплавства і не тільки для нього просто катастрофічні. Повноцінно оцінити масштаби цієї трагедії та мати уявлення про необхідні ресурси для відновлення пошкодженої інфраструктури можливо буде тільки після повної деокупації, як мінімум, Херсонської та Запорізької областей. Зараз там ведуться активні бойові дії, тому будь-які роботи проводити дуже складно. У подальшому для відродження судноплавства необхідно буде провести розчинення та розмінування суднового ходу,
прилеглих територій протів та портів та терміналів відновити зруйновані гідротехнічні об'єкти, зокрема Каховський шлюз, відновити навігаційно-гідрографічне забезпечення судноплавства, роботу річкової інформаційної служби тощо. Фактично можна сказати, що навіть за умов проведення швидких контрнаступальних дій Збройних сил України та деокупації лівобережної частини Херсонської області, швидкого відновлення судноплавства в нижній частині Дніпра не очікується. Перспективи розвитку морського транспорту під час військової агресії РФ. Спробуємо розібратися, як вдалося стабілізувати експортні можливості країни та яка нині ситуація для логістичних шляхах. Морські перевезення та порти України до війни були основним способом для експорту продукції агропромислового комплексу, який у 2021 році приніс 27,9 мільярдів доларів США. Крім того, вони були основним шляхом експорту і для металургії. Це 16 доларів, хімічної промисловості 2,7, мінеральних добрив 8,42 мільярди та іншої продукції. Росія, заблокувавши українські порти, завдала потужного удару по економіці України. До повномасштабного вторгнення значну частину імпорту та близько 70% експорту здійснювало саме морськими сполученнями, орієнтовано на 7 мільярдів доларів, а для сільськогосподарської продукції цей показник становив майже 90%. Як вантажівки вивозять логістику у війну? Нині Україна контролює найбільші порти, на які припадало понад 85% морського вантажообігу – Миколаївський, Олів'ю, Одеський, Чорноморський і Південний. Повноцінно працюють та збільшують вантажу переробку три невеликі порти у гирлі Дунаю – Ізмаїльський, Рейнійський та Усть-Дунайський. У мирний час на них припадало трохи менше, ніж 5% експорту. У цьому напрямку є великий потенціал, зважаючи на ситуацію з іншими портами. До відкриття зернового коридору саме на ньому трималася експортна логістика країни. Порти Дунаю нині не в змозі повноцінно змінювати пропускну спроможність, що йшла крізь морські порти. Фізично можуть... Фізично можуть обробляти до 10 мільйонів тонн на рік, у той час як морські – до 250 мільйонів тонн. У порти на Дунаї можуть заходити невеликі судна та баржі, тобто партії будуть маленькі, що фізично обмежує географічні доставки вантажів і підвищує вартість доставки. Пропускна спроможність річкових портів менша, що фізично обмежує вантажопотік. Проблеми, які виникають для морського транспорту України в умовах військової агресії Росії, мають серйозний вплив на ефективність та безпеку морських перевезень. На цій основі можна зробити такі висновки. Необхідність забезпечення безпеки, потребу у розвитку альтернативних маршрутів, співпраці з міжнародними партнерами, економічні наслідки, потреба в міжнародній підтримці. Ці висновки підкреслюють важливість прийняття комплексних заходів для забезпечення безпеки та ефективності морського транспорту України в умовах війни. Дякую за увагу. Дякую вам за вашу доповідь. Чи є питання у наших учасників конференції до доповідачей? Так, питань нема. Все. Тоді можна констатувати, що всі доповідачі виступили на нашій конференції. І я хочу оголосити о результатах нашої конференції. Ми з оргкомітетом конференції поспілкувалися, і було прийнято рішення нагородити всіх доповідачей грамотами. Юляна Житкова і Яна Журавчик нагороджуються грамотою за кращу презентацію. Науменко Андрій Вікторович нагороджується грамотою за практичну доцільність наукових розробок. Сташкін Артем нагороджується грамотою за новаторство.
Дар'я Діденка, Євгеній Мельніков нагороджується грамотою за актуальність дослідження. Чебан Константин нагороджується грамотою за кращу доповідь. І Гілєвіч Вікторія нагороджується грамотою як кращий оратор. Я всім хочу подякувати за вашу активну працю, за ваші наукові дослідження, за те, що ви розвиваєтесь, не стоїте на місці. Саме з такими активними, кмітливими молодими людьми ми будемо будувати наше майбутнє в нашій країні. І за традицією хочу наостанок попросити всіх, щоб ви увімкнули ваші камери, щоб ми зробили спільне фото. Будь ласка. Так. Не всі ще включилися. Будь ласка, ще буквально декілька людей чекаємо. Угу. Так, ну добре. Так, все. Фото на пам'ять є. Ще раз хочу подякувати всіх за плідну працю, побажати всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого. Дякую, до побачення. До побачення. А можна ще питання задати? Давайте. Перепрошую, Федоров Андрій, я якраз науковий керівник Яни і Юліани. Я хотів спитати, а як це сталося, що вони начебто і на пошту було мені приходило, що зареєстровані і тези були прийняті. Чи я щось пропустив, чи щось не пройшло, просто стало цікаво. Ну, це мався на увазі, що ви не зареєструвалися як доповідачі саме на нашому пленарному засіданні. А, тобто в Зумі безпосередньо. Пропустили. Це моє опущення, я прошу пробачення, що наступного разу ми цього уникнемо. Я думаю, що ми не останній так, раз. В програмі тези є, все нормально. Ми мали на увазі, тому що ми ж плануємо регламент, час і так далі. Я зрозуміла. Це дівчата, не і дякую, що приєдналися, да, що знаходите час і обмінюєтесь думками. Дякуємо, дуже дякую. До побачення, більше питань немає. Добре, до побачення.